Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу ITV об'єктивно про найактуальніші події регіону 18 грудня. Сьогодні у випуску. У Сумах з'явиться новий гіпермаркет. Мережа будівельних центрів виграла земельний аукціон. Сировину для ліків вироблятимуть на Сумщині. У 2015-му в Шостці запрацює фармацевтичне виробництво. До новорічних свят Покровську площу прикрасив світловий водограй. Сумські тепломережі модернізують наступного року. Але на тарифи для населення це не відіб'ється. В обласному центрі з'явиться парковий комплекс на честь хрестителя Русі князя Володимира Великого. Таке рішення сьогодні прийняли депутати міськради. Близько 20 мільйонів гривень вкладуть у модернізацію міських мереж тепловики. У міськраді погодили інвестиційну програму реконструкції для Суми Теплоенерго. Раніше її вже розглядали на виконкомі. Згода депутатів знадобилася після візиту Леоніда Пляцука до Національної комісії регулювання енергетики. Програма, яка передбачає практично модернізацію всієї системи нашої техніки, включаючи сюди мережі, котельні і ЦТП. Після реконструкції мереж увесь майновий комплекс залишиться на балансі міста, а не перейде до орендаря Суми Теплоенерго. На наступний рік також не передбачається збільшення тарифу, принаймні для населення. Тариф, який існує сьогодні, як і підприємство обіцяло, як настоював на це мер, залишається прежнім. Для населення тариф абсолютно не розглядався і він залишається в тих же номінальних значеннях. Для бюджету, промышленности и іншим потребителям тариф становится реструктуризирован. То есть в каждой составляющей входит транспортная составляющая, постачальная и виробництво. Сумські депутати інвестиційну програму модернізації підтримали більшістю голосів. Її реалізація розпочнеться наступного року. Із третьої сесійної спроби депутати проголосували і за надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою релігійній громаді Святої Матрони для будівництва паркового комплексу князю Володимиру Великому у сквері поряд з автовокзалом. Куратор проєкту депутат Юрій Перепека подякував колегам за порозуміння. Дуже гарний проєкт. Немає людей проти тих, хто мешкають поруч. Жодне дерево там не страждає. Є люди, які бажають швидше виконати цей проєкт, втілити. Дякую. А ось хокею на траві на «Авангарді» зелене світло не дали. Депутати вирішили залишити на стадіоні футбольне поле і відремонтувати ігровий зал з біговими доріжками. Таким було перше пленарне засідання сесії міськради. Друге відбудеться наступного тижня. Депутати внесуть зміни до бюджету і розглянуть програму соціально-економічного розвитку міста на наступний рік. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, ITV. У Сумах з'явиться гіпермаркет «Епіцентр», повідомляє муніципальний портал. Мережа будівельних торгівельних центрів виграла земельний аукціон, який сьогодні після тривалої перерви провела міськрада. На торги було виставлено два лоти. Перший – оренда ділянки для будівництва торгово-розважального центру по вулиці Інтернаціоналістів, другий – продаж ділянки для будівництва торгового комплексу по вулиці Черепіна. Заявки подали 4 учасники, по 2 на кожен лот. По кожному крокували двічі. Право оренди було продано за 29,5 тисяч фізичній особі, а ділянка у 4 гектари дісталася ТОВ «Епіцентр К». Національна мережа будівельних гіпермаркетів викупила її за 4 мільйони 115 тисяч гривень. К кінцю января всі документи розрішительні, які потрібні будуть цьому побідителю, всі він отримає. Це умови обмеження, декларація, ну і початок будівництва. Я дійсно цим задоволений. 4 роки завдяки невизначеному законодавчому полю, а також іншим факторам і чинникам цього ми не проводили. Але сьогодні відбувся аукціон, і це тільки перший аукціон. В подальшому всі земельні ділянки, які вільні від забудови, будуть проходити аукціон. І це наповнення міського бюджету. Ми чекали це 6 років, щоб в місті Суми був такий торговельний центр. І сьогодні я задоволений тим, що саме «Епіцентр» одержав перемогу в цьому аукціоні, тому що тільки два міста – місто Суми і місто Житомир – залишилися без національної мережі. Близько 100 тисяч гривень витратила цього року міська влада на демонтаж самочинних кіосків. Однак боротьбу не завершено. Ще понад сотня незаконних МАФів знаходяться на території міста.
Війна із незаконно встановленими тимчасовими спорудами, яку Сумська мерія активно веде кілька років, нарешті дає свої результати. На сьогоднішній день розміщення тимчасових споруд самочинного характеру в місті призупинено. Ми сьогодні не бачимо знов з'явившися груп віддільно стоящих тимчасових споруд, а віддільних, там, спрятаних за углами. Цьогоріч демонтували 150 незаконних кіосків, на що витратили близько 100 тисяч бюджетних коштів. В міському управлінні містобудування та земельних відносин кажуть, такого результату досягли завдяки інвентаризації самочинних мафів. Однак роботи вистачить і на рік наступний. У нас десь в місті залишилось порядка 80, ну, десь до 100 кіосків, які ми повинні в наступному році довести до логічного завершення і очистити місто від тимчасових споруд. Мафи-порушники замінять кіоски європейського зразка. Такі приклади у Сумах вже є. Перспектива в місті, будущее – це за групами кіосків. Це от варіант, ми бачимо по Петропавловській, ми готуємо зараз матеріали на сесію, де є група кіосків, де є фонтан, де є контактна скульптура. Або от як віддільно стоящий в історичній частині кіоск по печаті, кіоск по печаті, от по образу львовських. Ну і я думаю, що от сьогодні вже зафіксований один із реалізованих проєктів по Холодногорській, говорить о перспективі даних кіосків і можливості їх розміщення. Головним завданням на 2014 рік головний архітектор Сум називає наведення ладу в історичній частині міста та упорядкування торгових точок навколо центрального ринку. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, Руслан Павлов, АТВ. Незвичний фонтан з'явився в центрі Сум. До новорічних свят Покровську площу прикрасив світловий водограй. Вогнями мерехтить і територія навколо нього, повідомляє муніципальний портал. З-поміж трьох проєктів світлової інсталяції втілений в життя варіант обрав особисто мер Сум Геннадій Мінаєв. Монтували водограй силами комунальних підприємств «Міськсвітло» та «Спецкомбінат». Коштувала така краса 90 тисяч гривень. Ці гроші мерії виділили меценати. Він буде працювати тоді, коли включається вечірнє освітлення. Тобто десь з півчетвертої, там майже четвертої вечора включається і освітлення, і фонтан. Все паралельно. Місто Суми дуже красиве, і все має бути красиве, і має бути яскраво. В мерії кажуть, світловий фонтан – перший, але не останній подарунок сумчанам до новорічних та різдвяних свят. Сировину для ліків вироблятимуть на Сумщині. У 2015-му в Шості запрацює фармацевтичне виробництво. Вартість інвестиційного проєкту, що реалізується на базі індустріального парку «Свема» – 125 мільйонів гривень. Першу чергу будівництва вже завершено, інвестори задоволені, бо мають зелене світло завдяки системі єдиного інвестиційного вікна, яку запровадив екс-губернатор Юрій Чмирь. Проектная документация есть, общий строй ведется. На сегодняшний день оборудование технологическое уже заказано. Мы к лету закончим общий строй, первичную отделку и начнем, в принципе, здесь уже монтировать оборудование. Такий план на найбільше півроку у керівника проекту компанії «Фармак», що будує фармацевтичний завод в Шості. Інфраструктурна база, газ, електрика, вода, адмінбудівля, прохідна та склад. Вже завершена перша черга будівництва. Попри те, що ці 4 гектари були занедбаною територією колишньої СВЕМи, місце для реалізації інвестиційного проєкту вартістю 125 мільйонів гривень обрали не випадково. Наше рішення привело нас к Сумської області. Соответственно, как бы нас привлекли идея Юрия Павловича, прежде всего, это создать благоприятные условия с точки зрения администрирования будущих инвесторов. И на сегодняшний день я могу сказать откровенно, что действительно мы поддержку области со стороны прохождения админпроцедур чувствуем. Она существенна, она помогает нам в сокращении выполнения самого инвестиционного проекта. 70 мільйонів гривень вже освоєні, і у першому півріччі 2015-го в Шості з'явиться повноцінне виробництво. Задоволення колосальне, тому що при тому, що ще тут багато що потрібно зробити, але ми розуміємо і маємо впевненість 100%, що це майбутнє підприємство. І половина роботи вже зроблена. І ще один рік, і тут будуть працювати люди. Це майбутнє, це велика перспектива. В майбутньому буде більше 100 працюючих, а це велике підприємство по сьогоднішніх масштабах. Потужності майбутнього заводу, говорять представники компанії «Фармак», дозволять виробляти на рік від 100 до 250 тонн фармацевтичних субстанцій, що є основою для лікувальних препаратів. З часом розглядатимуть можливість налагодження виробництва готових ліків.
За словами Віктора Чернявського, обласна влада продовжить роботу з фондом держмайна щодо відведення колишнього підприємства «Свема» під індустріальний парк. Особливу увагу приділятимуть розвитку будівельної галузі та сировинної бази, аби сформувати додатковий фундамент наступним проектам на цій території. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, ITV. За принципом єдиного вікна працюватиме пенсійний фонд на Сумщині. Про це повідомив його очільник Сергій Грицай. Єдині вікна вже працюють у 4 містах області і довели свою ефективність. Черги і надмірний бюрократизм відтепер в минулому. Пенсійний фонд пішов шляхом єдиних вікон. Першими зміни відчули пенсіонери. Сумчанка Тамара Іванівна зізнається, сучасний підхід до обслуговування громадян їй подобається. Несомненно, да, лучше. Якщо ми раніше займали дуже рано очередь, ще там на Харківській, і талони були одновременно, так зараз же свободно. Задоволені змінами і працівники пенсійних фондів стверджують, що єдині вікна вже довели свою ефективність. Процес того, як ми приймаємо документи, ускоряється. Люди, тобто не стоять, вони, во-первых, вони можуть присісти. Є пример заяв, як потрібно заповнити, це, опять же, ускоряє все процес. Тобто, ну, як на моє усмотрення, то це тільки плюс. Ми подивилися, яким чином організована робота. Ми попрацювали з персоналом, визначились, які люди повинні працювати в цьому напрямку. Ми попрацювали і в документообігу, і подивилися, як нашим клієнтам зручно чи ні. Ми зробили все, щоб їм було комфортно. Донедавна у Сумах було 8 приймалень, що діяли за принципом єдиного вікна. Тепер їх 14. Для міста, де живе близько 80 тисяч пенсіонерів, цього цілком достатньо. До того ж, незабаром єдині вікна з'являться в усіх управліннях Сумщини. В нас на сьогодні, починаючи від березня, працюють такі єдині вікна у 4 містах. Це Суми, Шостка, Рамний, Конотоп. Буквально на початку наступного року будуть працювати в усіх містах обласного підпорядкування, містах і районах, ті, які прив'язані до міста обласного підпорядкування. І до 1 квітня, тобто в першому кварталі, на таку схему переходять всі 19 управлінь пенсійного фонду. Сергій Грицай зазначив, користуватися єдиними вікнами можуть не лише пенсіонери, але й усі, кого цікавлять особливості нарахування виплат, нюанси пенсійного законодавства. Дмитро Сімененко, В'ячеслав Кобаляков, ITV. П'ятірка найкращих. За 2 дні стануть відомі переможці обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2014». З тими, для кого 45 хвилин більше, ніж урок, спілкувалась і наша знімальна група. Лариса Павленко представляє вчителів трудового навчання. Переконана, її предмет вчить дітей не просто ремеслу шити чи в'язати, а перш за все умінню жити своєю працею. Хочеться навчити дітей працювати руками. Сучасні діти не вміють працювати, вони більше в віртуальному житті живуть і не бачать, як створюється все навкруги. Вони вміють тільки робити все за комп'ютером. А те, як вирощується квітка, як шиється фартушок, як створюється молоток, як вариться борщ, як печеться хліб. Вони цього не бачать. І ми, вчителі трудового навчання, це передаємо нашим дітям на своїх уроках. Як їхні учні, вони кожного дня відкривають для себе щось нове, бо прагнуть іти у ногу з часом. Учні у нас зараз дуже сучасні, дуже продвинуті, говорячи сучасною мовою. Тому я намагаюся бути такими ж, як і мої учні. Я працюю з інноваційними технологіями, мультимедійні проекти, знімаємо відеоказки із дітьми, лінгвістичні казки на урок російської мови, бо я ще вчитель російської мови. Педагогічна візитка, випробування з фахової майстерності, урок у незнайомому класі. Протягом 3 днів вони показуватимуть журі, що вміють. У підсумку професійних змагань буде визначено п'ятірку найкращих. Для кожного вчителя дуже важливо, щоб його оцінили. Не тільки учні, це головне, зрозуміло, не тільки батьки, але й його колеги. Сьогодні ми маємо 25 учасників конкурсу «Учитель року 2014». Сьогодні кожен з них буде виборювати право представляти нашу область на рівні України. Наступний всеукраїнський етап змагань відбудеться у березні 2014-го, а вже за 2 дні стане відомо, хто представлятиме на ньому освітян Сумщини. Анна Світлична, В'ячеслав Кобуляков, ITV.
Зимові свята для енергетиків розпочинаються з професійного, яке визначається 22 грудня. Символічно те, що свято співпадає з найкоротшим днем і найдовшою ніччю в році, коли робота енергетиків найбільш потрібна та помітна. Естафету урочистих заходів на Сумщині розпочинають саме досвідчені працівники цієї галузі – ветерани. На найсвітлішому святі побувала і наша знімальна група. Катерина Долушева прийшла в енергетику з торгівлі. Згодом разом з чоловіком, також енергетиком, виховала двох синів, які прийшли працювати в Сумиобленерго. Сумиобленерго – це взагалі як дом. Хоча було кілька мінялось у мене начальників, але начальники всі були замечательні. І служба була дуже-дуже дружна. В общем, все было у нас хорошо. И выезды, и на природу, и в область, по области мы ездили, по работе, в смысле. Все-все было у нас прекрасно. Привітати ветеранів прийшли очільники підприємства та профспілки. Вони запевняють, сьогодні працівники товариства гідно продовжують кращі традиції своїх ветеранів. Тож традиційно у переддень професійного свята збирають за одним столом тих, хто левову частину свого життя віддав енергетиці Сумщини. Їхніми руками було побудовано тисячі кілометрів ліній електропередач, побудовані сотні підстанцій на території нашої області. І сьогодні, в переддень нашого свята, ми завжди даємо можливість їм побувати на своїх робочих місцях, зустрітися з колегами по роботі. У багатьох ветеранів Сумиобленерго лише один запис у трудовій книжці. Для них свято – нагода зустрітися та згадати, з чого все розпочиналось. Це дійсно важливо для нас особисто зустрітися з людьми, з якими давно не бачилися, переговорити, поспілкуватися. І ми дуже вдячні керівництву району, керівництву Сумиобленерго, профспілковому комітету за те, що зумів нас зібрати, зумів організувати нас на ці заходи. Завдяки професіоналізму, чітким і злагодженим діям фахівців цієї галузі освітлені вулиці. Безперебійно працюють лікарні, дитячі садочки, школи, крамниці. А головне, у домівках жителів Сумщини завжди світло і затишно. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь ITV. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.itv.sumy.ua. А про погоду вже за мить розповість моя колега Алла Черкасова.